Мезим – не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти. Так, я згодна. Так, Ром, давай я сама. Ні? Доброго дня. Доброго дня. Ми б хотіли поміняти каблучку. Я вас розумію, я б теж таку не хотіла носити. Ні, нам просто потрібно більшого розміру. Звісно. Боже, яка краса. Бажаєте приміряти? Угу. Бачите, вона вам ідеально підійшла. Це доля. Вам так кличить. Угу. Ром, тобі як? А? А ми вже обрали. Мінімалізм – це стильно, а це таке дорого, багато. Ну, не знаю. Мінімалізм – це… Дайте нам наше, тільки такого ж розміру. Так, звісно. Секунд. Будь ласка. Алло. Ніна, привіт. Ні, в мене нормально, а ти як? Мені не інтересно. Слухай, я тобі чого дзвоню? В мене ж дочка беременна. Ну, Юля, звісно, а хто ж ще? В смислі, від кого? Від жениха. Скоро ось свадьба. Ні-ні-ні, я не приглашаю. Просто дзвоню тобі сказати, що скоро буду щасливою бабушкою. Угу. Давай, пока. Такі люди странні, що взагалі? Я тобі казав, що більше за один раз пакету донесу. На що було спорити? Якщо нормально розібратись, то вирішальним фактором має бути не об'єм пакунків, а їх вага. Вирішальним фактором має бути, хто за них заплатив. З'їв? Ой. Ах ти ж. Всім привіт. О, доця, привіт. І тобі здравствуй, Рома. Боже, бусинка, що ти там робиш? Щось кусаєш чи спиш? Боже, як тебе баба хутко здра, буду глядіти. Ви не вагітні? Що? Ніяких помилок. Вагітні настільки, що вагітніше не буває. Якщо ми розкажемо, що не вагітні, вони перегризуться. Нам краще залишатись вагітними і, користуючись цим, помирити батьків. На руцях буде носити, да? Боже! Він мені щось каже. Що ти? Мам, це живіт урчить, просто їсти хочу. Ой, я теж хочу поговорити з онуком. Мам. Синочок, тук-тук-тук. Доброго дня, милий юначе або юна леді. Це я, ваша бабуся Віра Васильівна. Бабуся номер два. А що це я номер два? Так, стоп! Ніхто не номер два, тому що немає ніякої... ніякого змагання. Угу. Взагалі? З дитиною треба говорити, як з дорослою людиною. Ну, якщо ви хочете, щоб вона виросла розумною, а не те, що деякі тут. Шо? Кстаті, завтра ви зі мною кої-куди йдете. Ну, я не скажу, куди, бо це сюрприз. Закройте глаза. Відкривайте. Сьогодні узнаємо. У нас хлопчик чи дівчинка? Тут найкращий апарат в місті. Такої стільки в Києві тут. А ви точно вагітні? Звісно, вагітні. Ось ось все видно. Дивіться, мальчик. Дивіться, ось ось пісюнчик. Дивіться, ай, Боже. А? Це апендицит. Дуже дивно. А який термін? Два тижні. А, ну це ви зарано прийшли, ми тут ще нічого не побачимо. А. Ну що, чекаю на вас на 11-му тижні. Обов'язково прийдемо. Це вже занадто далеко зайшло. Залишається тільки по-справжньому завагітніти. Не знаю, що ти потім дитині скажеш? Мамо, тато, а як я з'явився?
Синку, ну, ми з мамою дуже-дуже любили один одного. Але більше ми любили обманювати твоїх дідусів та бабусь. Тому нам треба було або народити дитину, або вкрасти чужу. Що ви зробили? Любчику, ти у мами десь бачив розтяжки? Дитина має бути плодом кохання, а не брехні. Давай не будемо поспішати. Ми обов'язково щось вигадаємо. Ром, треба думати зараз. У нас УЗІ за півтора місяці. Я тобі і не Діва Марія, що воно якось там все само організувалося. Ти хочеш, щоб дитина виросла і сама їм все розповіла? Стоп. А як же ж вона розкаже, якщо ви не вагітні? Так, поїхали. І ти собі уяви, вона мене називає бабусею номер два. Уявляю. Я теж там був. І ці ще! У них там же шахта чи що? Задовбали! Стьопа, ти що таки будеш сидіти? Тобі голову скоро просвердлять, а ти не помітиш. Та ну піди вже, ну піди, зроби щось, скажи, що так не можна! Врешті. Що ти припер? Шумомір. О, 40 дБ. А якби було більше 55, було б порушення закону. Ну що я йому можу пред'явити? А що ти можеш вообще комусь пред'явити? О, він нам може. Так, я тобі зараз цей шумомір засуну в таке місце, де дуже тихо. Ей, ремонтник! Ти там довго ще будеш вугілля добувати? Ти нас задовбав уже! Цілими днями дир-дир-дир-дир-дир тою диркою своєю диркалком! От зараз прийде до тебе мій чоловік, він тобі морду натовче, поняв? Чуєш ти, придрушена, хай приходить. Але йому буде дуже важко це зробити з переламаними руками. Ти так і будеш сидіти і слухати, як твою жінку принижують? Ура! Мама взагалі з розуму з'їхала з цим онуком. Дивись, статус у Фейсбуці поставила. Я б уже така, щоб і сама завагітніла. А Рома що каже? Рома не готовий до дитини. Ой, чоловіки завжди не готові. А що тобі заважає взяти ініціативу в свої руки? А? Вони не дуже уважні в питаннях контрацепції. Один необережний рух. Булкою. І все. Готово. Ну, як тобі? Непогано. На наші з мамою схожі. Це мене і турбує. Просто ми коли були в ювелірному, Юля там міряла іншу обручку. Вона то нічого не сказала, але я ж бачив, як вона на неї дивилася. Синок, я тобі так скажу. Головне для чоловіка, щоб жінка була спокійна і задоволена. Стьопа, ти з цим дрилем нарешті щось зробиш сьогодні чи ні? Розумієш, жінки такі створіння, вони можуть образитися і навіть не сказати, на що образились. Стьопа, я на тебе образилась, тому що ти не мужик. Ти тряпка. Можу й сказати, повір моєму життєвому досвіду. Зроби все, що завгодно, аби купити ту каблучку, від якої твоя дівчина буде в захваті. За 30 років супружнього життя любий твій промах може дати їй в руки супероружие. Я б допоміг би тобі, синок, але ж бачишся сам. А у вас вакансій ніяких немає? Муж у проктолога давно був? Можу знижку організувати. Масаж простати, потенція, всі діла. Я зараз поліцію викличу. Я хочу каблучку повернути. А цю відкладіть. Я на неї зароблю. Show me what you got. Bust the moves. So wear your dancing shoes. Can you shake it? Maybe we'll step a little.
Круті. Де взяв? О, там, де взяв, там вже точно нема. Беру. Дякую. Речовини клітини є органічні і є неорганічні. Це зрозумів? А сказати не можна, я поряд сиджу. Якщо гора не йде до Магомета, то... В сенсі в чорний список додав. Ганяють, як скажені, придурок. Ну що, Романе, я маю сказати? Тобі пощастило. Ще пару сантиметрів у бік, і про дітей можна було б забути. Хоча перші два дні прикладай холодне і утримуйся від статевого життя. Хоча, я думаю, у тебе з цим проблем не буде. Здорово, братва! Сьогодні в нас черговий відосик з рубрики «Як не бути лохом». Як не дати задавити себе морально і бути впевненим у собі. З чого почати розмову, якщо на тебе наїхали? Залишаєшся спокійним. Я абсолютно спокійний! Видихаєш і впевнено питаєш опонента. Ти хто такий? А? З якою метою цікавишся? Ну, а потім просиш опонента пояснити за базар. Ти хто такий? З якого приводу інтересуєшся? Чуєш, ти хто такий? Хто ти такий? З якого приводу інтересуєшся? Чуєш ти? Чуєш ти, з якого приводу інтересуєшся? Оп! Стьопа, з тобою все нормально? А ти хто така? З якою метою інтересуєшся? Ще як дам? Ідіот. Ага. А це ж мені можуть відповісти. Треба ще трошки попрактикуватися. Привіт, Ром. О, привіт, Ілі. Ти проходь, я зараз. Ага. Я так скучила за тобою. Ну, де ти останнім часом пропадаєш? Та там. На роботі завал. Складний пацієнт, трудоголік, накопичена втома, забоєм яких м'язів, жах. А я, здається, знаю, як тебе відволікти. У тебе там так все набрякло. Це фламінго. Можемо вже. Що, вже? Ні, просто в туалет дуже захотілося. Я швидко. О, холодненько, як хорошо. В житті баклажани в рот не візьму. На чому ми зупинились?
Кажеш, від сексу відмовився. Хороша інтуїція. Що робити? А скільки можна на цю каву чекати? Я б за цей час сама змогла б назбирати, помолоти та зварити. Леся, ти геній. Я знаю, а до чого? Ну я ж сама впораюсь. Бо зварити я сама зможу. Піду в центр запліднення, а від Рому то тільки зерна і потрібні. А способів їх зібрати – безліч. Юлю, це все заради тебе! Стьопа! Стьопа! Ти мене чуєш? Чую. Або ти щось зробиш, щоб цей ремонт нарешті закінчився. Або на весілля Ромчика я прийду з новим чоловіком, за якого мені не буде соромно. Не хвилюйся, бейбі. На весілля нашого Ромчика ти підеш із новим чоловіком, за якого тобі ніколи не буде соромно. Кія! Коли народяться, передайте їм, що я їх люблю. А ти хто такий? Чуєш ти? А з якою метою цікавишся? Ти получай! Доброго дня. Я абсолютно спокійний! Здрасте. Що треба? Я просто сусід ваш. Дивлюсь, ви недавно переїхали, ремонт тут робити. Просто зайшов познайомитись. Що заважає, да? Що ви, ні, навпаки, зламайте тут, пиляйте, я сам просто ремонти роблю. У мене навіть отбойний молоток, я професіональний, можу вам його одолжити. Нормальний мужик. А то тут всі сусіди скаржаться, а є одна сусідка взагалі притрушена. Не кажіть, притрушена на всю голову, її весь будинок єлі терпе. У неї, навірно, справка є. Вибачте. Добре, мені треба працювати. Хочу швидше закінчити, це ж в твоїх інтересах теж. У мене є до вас невеличка пропозиція. Я тільки спитати. Ром, я так за тобою скучила. Ти останнім часом постійно на роботі, а вчора взагалі заснув не після сексу, а до. Я теж скучу. Просто пацієнти. Я хочу тебе просто зараз. Почекають. Угу. І взагалі можна став час тобі побути пацієнтом.
а доктор Юля візьме у тебе один дуже специфічний аналіз. О, це так дежавю. Юль, просто я... Що таке? Просто дуже добре. Зараз буде ще краще. Боже, а що з ним? Він такого кольору, наче... Баклажан. Ага. Просто... Пісяти. Хочеться. Давно. Ну так, сходи, попісяй. Слухай, братан, ти виявляється рівний мужик. Дякую, що допоміг, я б сам 100 років возився. Я там твій контакт дав своєму коришу. А це так від мене чисте підгон басяцький. Це я... Тут багато, ви що, я... А у мене до вас є таке ще невеличке прохання. Ні, ти просто не на ту людину напав. Ти мене зрозумів? Ти мене зрозумів, я питаю? Не дай Бог, не дай Бог. Ти хоч пікнеш, ти хоч пухнеш. Я не знаю, що з тобою зробили. Ти поняв, що я говорю? Ти поняв мене? Поняв? Стьопочка, а що тут відбувається? Дурка моя, дивися, це дятел, який заважав нам спати. Оце, який наш покой нарушав. Так, ну бисенько вибачився перед жінкою. Вибачився, я сказав. Ну вибачився перед моєю жінкою, бистро! Вибачте. Свободен! Стьопа! У мене з ними розговор короткий. Стьопа! Дзвоно короте. Стьопа, слухай, ну ти можеш, якщо захочеш. Слухай, Стьопочка, я тобі зараз 50 грам налю. Хочеш? А хто ж їх не хоче? Щас. Я каблучку відкладав. Дорогу красиву. Вибачте, але я її щойно продала. Я не вірила. Ну, тобто я не думала, що ви за неї повернетесь. Як? Кому? Мені. Ну, ти що думав, що я сина в біді кину? Ти... Візьми, тут вистачає. Та ну, понадобляться вони тобі ще. Тримай. Що? Дивишся? Біжи давай, там тебе невеста чекає. Що случилось, синок? Я в нормі. До весілля заживе, сподіваюся. Та-дам-та-дам-та-дам-та-дам-та-дам-та-дам. Так, шановна, щоб більше презервативи по хаті не розкидали. Я розумію, що воно вам тепер без надобності, але все одно майте совість. Я зараз приберу. А вже не треба. Я вже знайшов йому примінення. Так мовити, захистив і ваші набої, і свої. Так, доця, бери їж, тобі ще сили на двох потрібні. Ой. Вже не можу дочекатися, коли нарешті крихітку поколихаю. Поколихаєш. Вже зовсім скоро. І ти знаєш, я даже тобі завідую. Це якісь такі, ну, непередаваємі чувства. Ой, які я вже не відчую. Ну, я би не була такою категоричною. Справа в тому, що ти, скоріш за все, вагітна. Просто той презерватив, який тато знайшов і використав, був із зіркою. Як із зіркою? Та якщо дуло в моїй рушниці відсиріє, Юля, то будуть величезні проблеми. Я ж сказав, що я захистив свої набої.
Чекай, а ти про що подумала? Я щось не поняла, то я беременна чи ні? Виходить, що ні. Це я просто себе накрутила. Юль, ну ти як завжди, щось придумаєш. Доця, ну... Ні в кого не спитаєш. Проблему вигадала і давай, почалося. Да. Я відкрию. Господи. Була відчинена. Юль, це тобі. Дякую. Я занадто довго це відкладав. Ти згодна стати моєю дружиною? Ну, звичайно, згодна. Може, скоро дитина народиться. Так, згодна. Рун, це ж воно. Як? Ну, заробив своїми руками. Буквально. Я ж казав, що все буде ідеально. Ру, я так сильно тебе люблю. Так, ми вас не бачимо, але все чуємо. Доброго дня. Ми б хотіли подати документи на реєстрацію шлюбу. На сьогодні неприємний день. Тільки розпис. Приходьте за 3 дні. А ідентифікаційні номери? А військовий квиток? Паспорти. ІНН. Військовий квиток. Свідоцтво про народження. Припасне посвідчення. Сертифікат ЗНО. Клінічний аналіз крові. Сертифікат міс Черка 2009. І фотографії. 9 на 13, 10 на 15 і 15 на 22. І є ще там, де ми удвох. Тепер запишете? Ось це. Вам. Ага. Отак би одразу. Так. Романе, а ви що, мусульманин? Ні. А тоді навіщо вам друга дружина? Яка друга дружина? Чи одружений? А ви подивіться. Це якась помилка. Я з цим розберуся. Розберися сам. Без мене. Документи. Я не розумію, як це могло статися. Ти що, не пам'ятаєш ту тусу? Я думав, ти вже вирішив це питання. Яку саме тусу? Їх було багато. Ну, коли мій дівчат з масажного салону у клубі зняли, а ти ще потім наступного дня паспорт втопив. Щось пригадую. Я думав, мені це все наснилося. Так. У відновленому паспорті ніякого штампу немає. Тупо забули перенести. Блін, ми ж після цього навіть не бачились з нею. Фух, так, треба терміново розлучатися. Тільки як її тепер знайду, а? Я ж пам'ятаю тільки ім'я та обличчя. І то обличчя не дуже. Ромчику, в цьому телефоні вся база дівчат звідси. І до південного полюса. Вір, ну довго ще, а? Стьопа, ну треба все подивитись. Ти ж сама казала, що тут дорого. Ну я ж і кажу, подивитись. Стьопа, о, краще йди, он, займи примірочну. А я все подивлюся ще. Угу. Давай, давай. Ну добре. Боже, яке все красиве, господі. Ой.
Привіт. Привіт. А ти що тут сам? Ні. З Вірою. А ти? А, я з Толі. Все, потив то як 20 років назад. Проходу мені не дає. А ти так само, як 20 років назад, робиш вигляд, що тобі це не подобається. А що тут їй не подобається? Не кашляй. Валі, плаття не подобається. А коли ти стала експерткою з моди? Напевно, тоді, коли ти вирішила фліртувати з чужими чоловіками. Степа, зніми цю дурацьку шляпу. Вона тобі не підходить. Степа, одінь цей капелюшок. Він дуже красивий, тобі йде. Що ти стояв, очі розвісив? Глаза чуть через очки не повипадали. Ти що, не міг її обійти? Ні, і вона буде мені розказувати. Хай чоловіку своєму розкаже, що сама хамка, що її Толік ханло. А що ж ти хотіла? Кожній тварі по парі. Я так розумію, ти хотів сказати по парі брюк, штани вдінь, а? Як захочу, то й труси зніму. Не надо, оцього не надо. Це ж як жінка твоя прийде, бо їй явно дечого не вистачає, якщо вона до чоловіка мого чіпляється. А ти що, свічку держала? Свого Стьопіка затуркала, тепер рішила на мого чоловіка переключитися, а? Нікого я не затуркала. Стьопа, скажи їй. А, нікого вона не туркала. І взагалі, в нашій родині так. Чоловік – це голова. Да? А жінка – це шия. То будь шия уважніше, бо щось твоя голова наліво почала заглядатися. Пішли отсюди. І шляпу цю дурацьку зніми. Толька, дивись. А? Як тобі? Супер. Ага, мені теж нравиться. А ось, боже, таке красиве, цвітасте. Як тобі? Просто бомба, особливо кабан. Так заколібав тою охотою. Піпець. Рома одружений. Що? От куди ти це взяла? У Раксі дізналась. Я ж йому вірила. Я ж йому навіть брови висмикувала. Я ж думала, ми помремо в один день. Хай тепер в інший день помирає. Не тоді, коли я. Хай сьогодні взагалі помирає. Треба скасовувати весілля. Ну як це скасовувати? Толя, а як же дитина? Яка дитина? Ваша з Ромою дитина. Хай розводиться. Дитина має рости із батьком, Толя, скажи. Мам, справа в тому, що я... Де набої? Які набої? Толя, ти що? Видихай. Я тебе прошу, тебе посадять. Ми що, тобі внука маємо через грати показувати, а? Видихну перед пострілом, щоб рука не дрогнула. Не треба ні в кого стріляти. Надо ж спочатку розібратися. Що розбиратися? Що наша доця буде сама дитину виховувати? Що тепер не зможе ні в кого закохатися і вірити нікому не зможе, бо якесь мале кучеряве чмо її в душу нагадило, а? А ми що, будемо спостерігати і сидіти? Ні. Для роду Капуленків гідність не просто слово. Якщо на нашу гідність плюють, ми будемо відповідати так. Добійся, де набої? Тату, стій! Я сама все зроблю. Ні, ти до тюрми не сядеш через цього негідника, все! Та чи ви показилися? Може, це якась ошибка? Ошибка те, що я його батькою колись причандалля не відбив, коли міг. Нічого, ми ще зможемо це надолужити. Ми... Ану, успокоїлися! Час наділайте мені дурниць! Таке рішення треба приймати з холодною головою. Надо розслабитися, доця. Мама знає хороший спосіб. Іди собирайся, довірся мамі. Це не обговорюється, Юля, бистро собирайся! Це й тебе касається. Пообіщай, що нічого не зробиш Ромі, поки ми не розберемось. Та я до нього пальцем не доторкнусь. Хорошо. Я все бачу! Здрасте. Мене масаж. Можемо вам запропонувати креольський, самурайський, тайський масаж стоп, глибокий релакс. Весілля – одна із найрочистіших подій в житті кожної нареченої. І все.
все цей день має бути ідеально. Глибокий релакс для неї, мені треба волосся покрасити. Добре, тоді ми зараз викличемо майстра, поки ще проведу вас до роздягальні. Запізнюся? Чувак, я без тебе навіть не впізнаю. Привіт. Рада тебе бачити. І я. Чудово виглядаєш. Дякую. Скільки ми не бачились? Років 5-6? Так. Сідай. А ти мені з довгим волоссям подобався більше, ніж зі стрихчоку? Так, я через неї до 20 років бачив людей тільки по поясі. Помилки юності. У кого не буває? Ну, але ж це були приємні помилки, чи не так? Я часто згадую наш загул. Це було кльово. Я ні про що не шкодую. Милий в тебе брат. Це мій син, Андрюш. Скажи дяді Ромі привіт. Привіт, Андрію. Заромиться. Так, Алекс сказав, що у тебе до мене якась розмова. Так, вибач. Я... Алло? Я зараз не можу. Мені немає на кого залишити сина. Щоб він знову в кабінеті усі стіни прозмальовував. Скільки? Я щось придумаю. Ром? Рома? А? Мене викликають терміново на роботу. Якесь VIP-замовлення, а наша няня захворіла. Може, ти посидиш з сином? Сином? Сином. Він хороший, ми наче з тобою не чужі люди. Я залишу тобі візитівку. Якщо що, дзвоніть. Погуляйте в парку. Я на годинку півтори, максимум. А ти, сонечко, слухайся, добре? Ти такий класний. Сонечко, а ти слухайся, будь ласка, добре? Все, па-па. А це вам бонус від нашого закладу. Угу. Живить шкіру і, головне, усуває зморшки. Отлично. Ви знаєте, воно вам все тут так розгладить, угу, що на обличчі можна буде речі просувати. Взагалі, отлично. Спасибі, мені хорошо. Так. Один момент. Пахне як. А ви точно цей колір хочете? Ну да. Просто, знаєте, хочеться цих змін, хочеться виділятися із толпи, із цієї сірої маси. Ні, ну діло хазяйське, але я мушу попередити. Це нова фарба і вона дуже стійка. Прекрасно! Я захоплююсь вашою сміливістю. Ой, знали би, за ким я замужем. Розумію, розумію. Кожен день як в бою. Сорян, запізнився. Рід, ну що, Денька, я сподіваюся, вона така сама гаряча, як і була. Це хто? Мені терміново потрібно свіже повітря. Вибач. Сина забув. Андрія. Сина. Прикол! Рома! Доброго дня. Я ваша масажистка Анна. Доброго дня, Юля. Дуже приємно познайомитись. Почнемо? Да, тепер точно незабутні спогади про той вечір. Капець, у мене син. Ага. Як мені про це Юлю розповісти? Ну, типу, наприклад, Юль, не треба брехати батькам, що ми вагітні, ось вам готова дитина. Блін! Гірше вже просто не може бути. Ну, здорово, зятьок. А ні, може. Ну що, допригався, попригунчик? Думав, я не взнаю. Обрюхати мою донечку?
А сам жонатий собака дика. Може, в тебе ще щеня є? Я хочу пісі. Я теж. Ми підемо попісяємо. Уб'ю! Ви не так все зрозуміли. Ах ти, Гаррі Поттер! Я вам зараз все поясню. Ну, кучерява гнида! А ну, фатить! Кудряшка, стоп! Ну, пожалуйста! Уб'ю! Видихайте. Я зараз все поясню. Розказуй. І ви уявляєте? Ми приходимо в РАГС подати заяву, а він, виявляється, одружений. Хотіла б я на цю лахудру подивитись. Та й що на неї дивитись? Який страшко, напевно. Яка я на нього зла? Негідник, лицемір, кобель. Це настільки приємно. Кажеш, нічого не пам'ятаєш? А ти? А... Хлопче, скажи, а хто твій тато? Мама каже, що мій тато дурень. Ну, поки все сходиться. Добрий день. А я хотів би зробити тест ДНК. Ага, волосся чи слину. Добре, дякую. Знов наплутали. В мене капучино, в тебе американо. А ти міг це помітити до того, як все випив? Ну, мені вже час іти. Допили? Давайте, я викину. До скорої зустрічі. Може, навіть останньої. Ну, все готово. Це що такое? Ти що не делала? В смысле? Скоромыслие! Так. Ви самі обрали цей колір, жіночко. Валюша? Щось загубила? Це ти спеціально. Зачем? Затем! Щоб ти язиком менше ляпала, марамойка! Джокер сраний! Ти ж така. Підскажіся, у вас чоловічі зачіски? Поняв. Ти паскуда! Тепер понятно, в кого твій син такий подлий! А ти сина мого не трогай! Я за нього тебе з ног до голови в зелений покрашу! А взагалі, Валечка, тобі так красиво! А через скільки можна? Ясно. А от мені не ясно. Ти почому не сказала, що твій син уже женатий? Як женатий? О, так женатий! Вибачте, але у мене 28-го весілля. Закрито! Зрозуміло. Боже, який ужас. Що ти робиш? А тепер, коли ми в розчоті, обговоримо ситуацію. Ні, ну тобі хорошо. Ну, якби він знав, що одружений, хіба пішов би з тобою у РАГС? Це ж нелогічно. До того ж, усі роблять помилки. Навіть я одного разу пішла у клуб, і тепер 5 років щаслива мама. А батько? Ми після того не бачились. Я зустріла іншого хлопця, і він прийняв мене разом із сином. Ми кохаємо один одного, щасливі разом, тому все, що робиться, на краще. От і ти, якщо любиш свого чоловіка, мусиш прийняти його разом з усім його минулим. Ой, ти так все правильно говориш, мені аж легше стає. Мені з тобою теж дуже приємно. Слухай, може, давай тоді після масажу пройдемось разом, полілякаємо ще, а я сина якраз заберу. Давай. Тримай. Дякую. Молодець. Допоможіть! Вище! Уху! Вище! Є! Молодець. Так, Ань, у нас все чудово. Так? Добре, зараз підійдемо.
Ходімо. О, привіт! Юлю? Рома? То це виходить твій Рома? Ну, ось і познайомилась. Та це виходить... Так, це Юля, моя наречена. Юлю, це Аня, моя дружина. Я правда не знав. Пощастило тобі з дружиною. Не така ти вже і лахудра, якщо чесно. А так склалося, що Аня мені сьогодні відкрила очі на все. Прям на все? На все. І Аня права. Якщо любиш людину, треба приймати її минуле, яким би воно не було. Юль, ти в мене така мудра і хороша. Ах ти, паразит. Думав і мене розвести, а? Ось результат тесту. Тату, ти про що? Та про те, що цей малий його син. Так, це мій син. І я його більше не кину. Юль, сподіваюся, ти мене зрозумієш. Дитина ні в чому не винна. Ти ж сама сказала, що приймеш мене і моє минуле. Який нафіг син? І до чого тут Рома? Досі, ти що трубку не береш? О, Господи. Ми так поперелякувались, що тебе потеряли, аж помирили зі звірою. Ви що, тести на дальтонізм робили? Оце якби дівчатки в салоні не любили так сильно підслуховувати Анічкини телефонні розмови і не сказали, куди ви пішли, ми б взагалі не знали, що думати. Та що тут думати? Вітають уже 5 років як бабушка. Стоп! Рома не батько Андрія. Он батько сидить, блогер недороблений. Я? Вітаю, у тебе син. А чого ти мені не казала? Ну, може, якби ти мені дав свій номер телефону, а не салону меблів, я б до тебе додзвонилась. Ну, а зараз це що змінить? У мене є хлопець. Я щаслива. І тобі в моєму житті місця немає. З приводу нашого шлюбу із Ромою, то це можна виправити хоч завтра. Ну, за... Стечення обстоятельств. Господи, ну це не день, а непонятно що. Пережить це. Привіт. О, Стьопа, привіт. Дівчата, ви це... А, Стьопочка, не звертай уваги. Це ми змінили імідж. Сідай, сідай, Стьопа. Офіціант, стульчик, пожалуйста, приборчики, бокальчик молодому чоловіку. Мені здається, що це перший раз в нашій з вами історії, коли все тихо, спокійно. Ніхто не лається і не намагається одне одного вбити. Так, тихий, сімейний день. Угу. Все як завжди. Боже, як приємно! Боже, яке блаженство, Стьопа! Слухай, в мене появився сенс життя. Треба покупати отаке крісло. Купимо, Вірунчик, не переживай. 28 тисяч гривень. Скільки? Да, так що, запам'ятаю ощущення, Вірунчик, запам'ятаю. Вибачте, затримався. Рома! Там просто така пробка здоровезна була. Рома, я, кажеться, говорила, що не може жених бачити невесту в платі до свадьби. Прикмета погана. Ні, ну люди добрі, іди погуляй десь. Чуть-чуть. Готові? Да! Так, рада. Виходжу. Боже, доць.
все. Клас! Просто супер. Бомба! Кайф! Юль, ти просто не перевершена. Дякую. А це ще не все. Рома, вимикай світло. Оля, пильнуй гаманець. Походу, вони зараз для Романа гроші на костюм будуть збирати. Жлоб'ю. Боже, оця! Яка красота! Ця сукня для вечірнього виходу. Була яка красота. Доця! Ай! Так, ану! Доця, я казала, що примета погана. Донечко, як ти? Моя сукня. Вона більше не світить. Давай, давай. Давай, то не головне. Ай, що таке? Та головне ж це здоров'я. А за сукню не переживай. Я відремонтую. Я вчора 20 метрів проводки брив, а в тобі всього півтора. Віра, допоможемо, да? Так. Да. Обережно, Рома. Це ж не я. О, вже прийшли. Докторе, дякую за масаж. Це було неперевершено. До зустрічі. Що у вас? Юля? Дядь Толя? А? Ви що, мене не впізнаєте? А так? Святончик-бітончик! Ой, святику! Ну, ти розкачався. Я ж пам'ятаю, як ви з Юлькою шури-мури крутили, ти нічого ваші виделки з котлетою не піднімав. Слухай, чудово виглядаєш. Дякую. Так, вибачте. Так, де болить? Отут. Це може бути або спинний нерв, або, вибач, сідальний. Ага. Дядь Толь, не хвилюйтеся, вона на надійних руках. Ага. Вперед, я тебе зараз добре розімну. Так, ага. Так. Святику, ти роби все, що треба. А ти сядь. Ронька, га? Ну що ти, ну приймай роботу, ну. Опа! Скажи, трудів на 5 хвилин, я сюди ще плату поставив. Ну, правда, на перший танець треба буде собі переноску взяти метрів на 20. Але ж дискотека! Стьопа, ну ти вообще майстер. Повезло ж Юліці з батьками жениха. Ну такого красивого плаття жодної невести не буде. А я пам'ятаю ще одну невесту, в якої було таке ж саме плаття. Бобтежечку. Ти пам'ятаєш? Звичайно пам'ятаю. Як сьогодні. Стьопа, горить. Що? Зараз потушу. Стьопа, плаття горить. Яке плаття? Ось. Не лий! Горілка! Туши! Ой, туши! Тікай! Стьопа! Тікай! Стьопа, туши! Тікай! Ти ж... Стьопа, що нести? Я не знаю, що нести! Води неси, води! Тіба гарячий чи холодний? Та любої! Любої води принеси просто з крана! А в кишені чим відрі нести? Та чом хочу! Вірочка! Куди? Просто хочу перевірити, чи все там в порядку. Ну, ти ж сам сказав, що у нього на сайті всі відгуки чудові. Це мене і напрягає. Щось в горлі пересохло. Можна я водички поп'ю? Рома! Як справи? Ой, чудово. Угу. Ай! Водички? Ні, Ром, дякую. Ми майже закінчуємо. А, супер, супер. Я тоді тут почекаю. Святославе! А Юля поправиться до нашого весілля? Вашого весілля? Угу. Мого з Юлею весілля. А що ж ти мене на весілля не запросила? Та просто ми не планували запрошувати колишніх. Це Рома так жартує. Я просто думала, що ти образився після нашого розставання. Ну як я можу на тебе образитись? Ну мала, ти що, саме ти підштовхнула мене до змін. Це я помітила. Ай! Святослава, ви ж казали, що вже закінчуєте. Так, майже закінчила, але диви, в неї зміщення третього хребця. Тому потрібно буде ще декілька сеансів, щоб наша наречена... Моя наречена. Твоя наречена на весіллі була на 100% готова. Ой! Святославе! А в мене до вас дуже серйозне запитання. А, котра година? 20:15! 20:15. Може, вже додому, а?
Все вже, так. Боже, Боже, що ж ми тепер Юлі скажемо, а? Це ж тепер треба таке саме купляти, Стьопа. Яке купляти? Ти казав, що воно 40 тисяч коштує. Господі, за якусь купу тюлі. Ага. Точно! Що? Діставай придане. Яке? В швейну машинку. Наша Юля сотмить собою сонце в прямому і переносному смислі. Вірочка, я ж цю тюль подарував нам на десятиліття нашої сумісної житті. Ну тоді давай 40 тисяч на плаття. Я за швейною машинкою. Ага. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина. А що ви робите? Во ім'я Отця і Сина Святого. Отця і Сина Святого Духа. Хай він знімає порчу, яку ти створив після того, як побачив плаття невісти. Мам, вже все добре. Спина краще. До речі, масажистом виявився Свят. Пам'ятаєш такий? Свят. Славончик-бідончик? Ага. Боже, я думав, він тільки пюрешку може мняти, а він же масажист, така умнічка. Потім про нього розкажете, а ми поки поїдемо, подивимось нову сукню. Якщо тато не врятує нинішню, екстрено купимо нову. Очевидно, в кредит. Нікуди ви не підете, поки я повністю не зніму порчу. Я, звісно, не дуже в тому розбираюся, але навряд чи релігія і Таро якось працюють разом. Рота стули. Після того, як ви почали зустрічатися, постійно щось відбувається. І ось плаття іспорчене, травма спини. Надо понять, що ми діляємо не так. Щас нам карти все підскажуть. Тягни. Дурень. Ну от бачиш, казав, що карти правду не кажуть. Маяке совпадіння. Це означає, що ти постійно дієш безглуздо і не хочеш цього помічати. Дурачок. Так, все. Моя черга. Так, Тоця, тягни. О. А це, напевно, означає, що не треба звати на весілля шабликовтачів. Рота стули, дурачка получив, дай іншим послухати. Мечі в спині. Моя травма. Я тобі казала, не треба, щоб він бачив твоє плаття до свадьби. Пожалуйста. Щас я кину на будуще. Так. Король із великим жезлом. І що? Статний, статусний мужчина, який може рішити любу проблему. Свят. Точно свят! Ох, як підходить, а? Дурачок і статусний мужчина. А? Так, досить. Самі тут забавляйтеся зі своїми королями та їх жезлами. А нам потрібно готуватися до весілля. Ходімо, кохана. Іди. Боже, Толі, як то все запутано. Та навпаки. Ти зрозумієш, оцей от дурачок, він не пара нашій Юлічці. А оцей от Свят, цілеспрямований, із грязі в князі. Треба буде їм влаштувати зустріч з нашою доцею. Що? Щоб порятувати її долю. Ну, Стьопа, як тобі? Що, так погано, да? Да. Так, ладно. Є в мене ще одна ідея, але вона дуже авантюрна. Ну, навряд чи вона буде авантюрнішою, ніж Юля в тюлі. Фух. Як спина? А, вже легше. Так, може, і не треба більше йти на сеанси до свята, а? А? Так, Ром, зачекай. Ти що, мене ревнуєш? Я? Ні. Ромчик, ну ти чого? Я взагалі-то зараз обираю сукню на наше весілля. Ну так. І ти знаєш, хто зніматиме цю сукню з мене після весілля? Я. А потім... Що таке? Знову спина. Дзвони Святу. Не треба. Я зараз сам все виправлю. Свят, дякую, що прийняв так швидко. Ну що ти, для тебе хоч 24/7.
Сьогодні жодної фізичної активності. Угу. Проходьте, будь ласка. Друже, бережи її. Рому, з мене на сьогодні досить весільних суконь. Давайте на роботу, я додому. Святику! Дядь Толь, я роблю релаксуючий масаж. Тихіше, будь ласка. Що ти робиш сьогодні ввечері? Юля попросила, щоб ти прийшов до нас додому і зробив їй масаж десь о 17. Зараз подивлюсь у розклад. Рельси, шпали, рельси, шпали. Рельси. Я Валі робив пару масажів, так що досвід є. Ну що, дядь Толь, ну я можу. Я тебе обожнюю. Тобто, Юля. Вибачте. Дякую. До зустрічі. Юлі подобається. Рельси, а не шпали. Що звав? Коротше, Юля зірвала спину. Ну? Я її відвів до масажиста, а мануальщиком опинився. Її колишній, здоровий, накачаний, з власним масажним кабінетом. Опана! Опана! А хто це в нас тут нарисувався? Роман Рівномон! Я чув, що ревнощі бувають у чоловіка через невпевненість у собі. Якби ти знав, в яких місцях була ця штука, ти б так не робив. І взагалі-то, я впевнений. Можливо. О, я про що я кажу. Ти не альфа-самець, ти як... Як цей скелет, так. Да. В тебе є легені, печінка. Селезінка. Але немає яєць. І ти маєш їх знайти. Жінки люблять впевнених у собі мужиків, які діють у стресовій ситуації рішуче. Тож або ставай таким, або Юрин колишній стане її майбутнім. Добрий день. Добрий. Здрасте. Це наш перспективний проктолог Роман Степанович. Я якраз хотів показати комісії з міністерства висококласний огляд пацієнта. Ми подивимось за вашим прийомом. Що будемо оглядати? Простату. Так, Алекс. Андр! Будь ласка, знімайте штани. Я готов. І ось за цим договором ми надаємо вам кредит на 40 тисяч гривень. Ой. А це додаток до вашого договору. Так. В ньому вказано, що ви зобов'язані протягом 5 років щомісяця сплачувати по 1000 гривень до вказаної дати. А якщо будуть затримки, то вам буде нараховано до 300% річних. Віронечка, давай предлагаю. Давай купимо качественну тюль, хороші китайські гірлянди і спробуємо знову все відремонтувати. Де підписувати? Ой! Все. Ну, тепер ми точно близькі друзі. Блін, тобі за це ще коньяк дарять. Алекс, ну ти сам сказав. В стресовій ситуації треба діяти рішуче. Блін, ну що мені робити з Юлею? Поки він робить їй масаж, це нічого. Але якщо він почне до неї підкатувати, у тебе є чудова холодна зброя. Твої руки. Боже, які вони холодні. І грубі. А якщо серйозно... Ти маєш втримати серце Юлі. Ти маєш бути твердим, як... Селезінка. Да, ага. Як селезінка. Да? Дивись. Ось це її колишній. І якщо
Не дай Боже, ти побачиш його з Юлією не за масажним столом, покажи, що ти йому голову знесеш. Поняв, селезінко? Так. Впевненіше? Так. Ай. Що там відбувається? Слухавку. Напевно, відпочиває. Звісно, відпочиває. З її колишнім. Не може бути. Ромочку, повір мені, я постійно опиняюся по ту сторону слухавки. Ми такі зараз. Рома Бовдор. Що, спину розім'яли? А тепер час розім'яти інші частини тіла. О, я помню цю родинку. О. Що за свято? Звичайний вівторок і незвичайний 20-річний коньяк. Ніж упав. Навірно, якийсь мужчина прийде. Да. Ну, Рома зі зміни приїде. Та який Рома? Тобі ж сказано, мужчина. О, секундочку. От. Свят? А, сюрприз. Ну, я подумав, що це моя донечка. З хворою спинкою будете їздити через це місце туди-сюди. Якщо масаж можна зробити прямо вдома, а свят готовий приїжджати щодня. Дідуля, а де будемо робити масаж? Тихо, ну що ти масаж. Ти ж стомлений після роботи. Сідай з нами за стіл. Скромно перекусимо. 20 років, конячку. Пригощайся. Дядь Толь, дякую, в мене режим тренувань. А може ти м'ясця хочеш? Може тобі зробити люля-кебаб? Дядь Толь, я на правильному харчуванні таке не люблю. То ти просто валяних не пробував. Толь, я ж їх ніколи не готувала. Так! Дайте нам 2 години, і все буде зроблено. Пішла. Тато якийсь дивний сьогодні. Ну, якщо я не помиляюсь, це звичайна його поведінка. А це смс-ка прийшла, що у мікрорайоні електроенергію вимкнуть. Як стемніє, масаж буде при свічках. Романтика. Ну, спілкуйтесь. Юля. Сиди. Терпи. Це просто треба пережити. А я вам тут музичку приніс. Ти ж сказав, що зараз світло вимкнуть. Вони на батарейках! Ну, масаж, свічки, музика, не вечір, а мрія. Ти віриш, що ми все правильно ділаємо? Та звичайно. Ти ж сама сказала, що Юлечку порятує король жезлів, а не якийсь дурень проктолог. А ми просто, як люблячі батьки, забезпечуємо майбутнє нашій донеці. Ні, ну, понятно. Просто, знаєш, ми як ото на случки собак ждемо, коли між ними щось оце случиться. Ми в супермаркет. А вам не здається, що їжі предостатньо? Дядь Толя, а може я зроблю масаж, поки ви будете в супермаркеті? Цілую твої думки. Свят. Ну, з Богом. Пішли. Здрастя. А ви куди? Вже нікуди. А Юля вдома? Ні. Так, вдома чи ні? Так. Ага, значить вдома. А можна я? Ні. Тож, коли ви кажете, буде машина, а так, дякую. О, Ром, у тебе останній клієнт відмінився? Ну все, король. Зараз я відірву твій жезл. Я селезінка. Я рефлекторна.
Ну що там? Пульс є. Фу. Тихо, тихо, тихо. Юля. Ненавиджу. Та за що? Я же просто роблю свою роботу. Тихо, дорогі. Щось я не бачив на біржі праці професію руйнувач сімей. Ром, ти про що? Я ж просила тебе не ревнувати мене ні до кого. Це просто батько запросив свята зробити мені масаж. Тебе які руки, як тебе. Боже, ось у чому справа. Так, ми зустрічалися з Юлією. Зустрічалися. Але після стосунків з нею. З нею. Дівчатка мене не цікавить. Не цікавить. В сексуальному сенсі. Сексуально. Розумієш, я не по дівчатках. Він. Валя тебе проводить! Фух, слава Богу. Так, а може спочатку масаж? Геть з мого дому! Привіт. Здрасте. Юлічка, приймай роботу. Вот. Вибачте. Ну, Рома, ну що за діла? Ти що, до сих пор не поняв? Що не можна дивитися на свадібне плаття до свадьби? Це притягує неприємності. Що ви знаєте про неприємності? І якщо після кожного разу, як я буду бачити плаття Юлі, один її колишній буде ставати геєм, я готовий дивитися на неї в платті хоч кожного дня. Готові? Так. Так. Боже. Тихо. Жартую. Слухайте, ну воно немов нове. Юлічка, та ну яке ж воно нове? Та це ж те саме плаття. Чи ти думала, що ми з Тьопуліком кредит на 4 роки? Все. 5, Вера, 5! Ти, Юль, вибач мене, будь ласка, ще раз. Сьогодні був ще один божевільний день з нашими божевільними батьками. Я просто хотів тобі сказати, що я дуже сильно тебе кохаю. І... Тато, а чого ти плачеш? Сукня очень красива. І я тебе люблю. Ой, хорошо. Разом творимо кохання. Да, зразу видно вещь. Боже, яка красива. Дорогуща, наверное, капець. З вами закінчили. Хто наступний? Так. О, тат, твоя черга. На весіллі має бути все ідеально. Не хвилюйся, все буде ідеально, як фігура твого папки. Доля. Так, слухай, у мене ділова встреча. В цьому домі хоч якісь мої шмотки остались, що мені в цьому йти чи що? Толя, я ж не знала. Просто все в стиралці. Дивись, воно я з розпродажі взяла. Іди у цьому. Ану. Як тобі вже хорошо в розово. Що? В розовому? Щоб мене з якимось голубцом спутали чи що? Та... Що? Йо-моє. Мене. Пальці тобі! Я дико звиняюся, просто рефлекс, нічого лічного. Холод! Толечка. Знов би трусив, дів би. Ти звиняйся! Що ж ти робиш? Таку дорогу статуетку розбив! Ось тільки руку спас. Не звертайте на нього уваги. То він із села під названням Зашореність. Вибачте, я згадав, мені треба йти. Рівідерчик. Алло? Алло? А ти так і постарієш наодинці, відмінниця ти тупа. Відмінниця не може бути тупою, придурок. Алекс, ти де? Ця навіжена мені в бочину в'їхала, але нічого, нічого. Зараз ми з нею, може, і щось порішаємо, а? Та кончено так лупити, ти ботан в очках! Ось, моє терпіння лопнуло. Я з цим вишкривком сперматоксикозним за один стіл не сяду.
Нехай Рома шукає іншого свідка, мене на весіллі не буде. Скажи Юлі, хай шукає собі нову свідетельницю. Все, чао, я пас. Піпець. Доця, що такое? Синок. Алекс з Лесею посварилися і не хочуть бути свідками. Жаль, звісно. Доця, не волнуйся, ото помиряться, все буде хорошо, доця. Юль, ну... Синок. Боже, слава Богу. Мені ця Алекс взагалі ніколи не нравилась. Якесь таке придуркувати. Алеська ця. Така тщедушна, пів метра з кепкою в пришки, а наглості як у бізона. Ну нічого, мама Віра знайде хороших нових свідків. Так, звісно, мама Віра знайде. Мама кругом носа свого всяку дірку втулить, мама знайде. Валя, давай без оцих всяких... Без правди? Ти боїшся правди, я тобі її скажу. Ось я таких зараз знайду свідетелів, що... А що на мене вилупилось? Дивіться, щоб після тебе перешукувати не прийшлось. Значить так, з мене отлічна свідетельниця, а недолугий свідетель із вас. Ну, це ще ми подивимося. Пробачте, ледь не спізнився. Дружина все в стірку кинула, довелось на себе одягнутися недорозуміння. Ну чому ви так? А вам дуже личить? Як корові сідло. Я запросив вас, щоб ви допомогли мені з реконструкцією мого нічного клубу. Називається «Страсть». Чув. Я там 100 разів бував. Серйозно? А ви не схожі на любителя гей-клубів? Так, алло? Угу. Ой, повідомлення прийшло, на жаль, мушу бігти. Ви знаєте, я вперше бачу, щоб людина тікала від замовлення на 1 мільйон гривень. О, повідомлення прислали, без мене справляться. Я уважно вас слухаю. Проєкт досить складний, тому я вирішив провести тендер. Угу. О, до речі, ваш конкурент. Мої вітання. Дай! Держиш! Ви знайомі, так? Пересікались. Ну, чудово. Тоді не буде ніяких проблем, коли чиясь смета виграє тендер, а чиясь програє. Ага. Ось, будь ласка. Почекайте, так нечесно. Дайте час підготуватися, щоб були рівні шанси. Згоден. Я за рівні шанси і за рівні права. Будь ласка, ось проект. Підготуйтесь і на наступний раз дзвоніть. Гарного дня. Ну що, дуель? Гомофоботолій. Ого, дійсно пружні? Ще пак за такі-то бабки. Жанна? Я пригласила Жанну до нас. Представляєш? Ти пам'ятаєш, які ви були подружки маленькі і оце бігали, пам'ятаєш? Адей! Не те слово. Доця, не благодари маму. Я договорилася. Жанна буде свідетельницею у тебе на свадьбі. Все нормально, нормально. Мам, можна тебе на хвилинку? Мамо, вона не буде моїм свідком. Як це не буде? Мама старалась, договарювалась для дочки. І що тепер виходить? Ну, можна було б хоча б порадитись. А мені не треба радитись, щоб зробити свою дитину щасливою. Я мати, я знаю, що тобі буде краще. А ще я знаю, що Жанна хороша і умна дівчинка. Цікаво, чому великий палець такий маленький? І тим більше, у Жанни папа крупний бізнесмен. Мама, у нього ларьки з курами гриль. Для Черкас це почти що олігарх. І ще такі знайомства. Очень полезні в житті, мій хороший. Жанна!
Женя! Рома буде в шоці. Я вдома. А до нас Женечка в гості прийшов. Жека? А сказав, здорово, родной! Привіт! Опа! Сашка заспух. Оп! Да успокойся, иди ко мне, я ж соскучився. На! Клімонути, звісно. Ой, ну що Нік, синок, він мене за годину до істерик довів. Сідай. А що ти тут робиш? Так тобі ж свідок потрібен. А я подумала, хто ж як не друг дитинства може ним стати. Ну? А ти згадай, як ви разом на скрипочку ходили. Як таке забути? Братик, та успокойся. Ми так отгудим, всі кримінальні новини в шокі будуть. Викупай, який подарок мамці зробив. Боже, спасибо, Женечка, спасибо. Мам, а можна тебе на хвилинку? Що відбувається? Він може бути свідком тільки злочинів і до тих, які сам зробив. Так то ж, як не син мера, найкраща кандидатура на таку роль. Та там усі обзавидуються, коли побачать. Особливо оця ненормальна Валя. Мам, в мамі видніше. А де у вас тут розетка? Шокер треба підзарядити. Шокер? Пішли, покажу. Та успокойся ти, дьоргане. Ідуть, от Вєрочка. Вибачаюсь за запізнення. Нічого страшного. Був на шугарінгу. Привіт. Я знаю, мені дуже личить рожевий. Поки тут одні кайфували, я от займався ділами. Ой, так поспішав, що аж ніготь зламав. Завтра піду на педикюр. Та якими там справами? Ти тільки і здатен, що давати накази своїй бригаді. Вони там всі алкаші. Ну, нащо ти наговорюєш на нещасних людей з розбитими серцями від нерозділеної любві? Я хоча б рік не ремонтую об'єкт. Було треба робити з душею. Яка страсть. А ви, певно, колишні, так? Знаєте що? Я хочу, щоб ви робили мій об'єкт разом. Разом? Але для цього вам потрібно буде помиритися. Так що будемо реконструювати і мій клуб, і ваші стосунки. Ну, коротше, це ми зійшлися, що давай підписувати контракт. Да. Так, пропонується зробити в моєму клубі. Заодно і об'єкт подивитись. Чекаю там. Ну і що будемо робити? Заради благополуччя дітей я піду на все. Слухай, може на весіллі все і не так погано буде? Угу, я уявляю. Може тоді відмінимо весілля? Назначимо інший день, коли знайдемо більш адекватну заміну. Ти думаєш, мами так просто погодяться скинути цих придурків? Ну, хто ж знав, що Алек з Лесею посваряться? Ось би і ці посварились і розбіжалися. Слухай, це ідея. Забув попередити. Свідчительниця Юлі стрьомна попець.
І що, братик, у мене всі такі були, поняв? Вона, походу, ще й клофелинщиця. Мій знайомий її додому протягнув, на ранок прокидається, а вона всю квартиру обнесла. Нормальна баба, і що? А він ще дивиться, у нього шрам тут. Ну. І почки нема. Та це жорстко. Жанна, він сидів 4 роки. О, так це такий гангста стайл. За ізнасилування. Блін, а це брутал. Свого друга. Фу, жорстка тінка, брат, Анатолій. Угу. Жанулік. Притон! Ратає моя, ти що гоніша? Що ти нас настропалила, чказавр? Це Жанюлік. Я Житон. Вибачте, ми на хвилинку. Не знаю як, але треба мирити Алекса і Лесю. Це єдиний аргумент, який може вплинути на наших мам. І тоді вони самі з цим розберуться. Що ти викупаєш тут, а? Це моя тьока! Піц. Я знаю, як помирити Алексу і Лесю. Вони між собою лаються. Але ж це наші кращі друзі. А коли кращі друзі дізнаються, що кращі друзі знайшли їм заміну, то вони відчують те, що відчув Жека, коли офіціант п'ялився на груди Жанни. Ти хочеш сказати, що ми... Ми зробимо з ними селфі, відмітимо геолокацію і усе останнє зроблять ревнощі. Давай. Ну що? А може, зробимо фоточку? Давайте. Звісно, зробимо фоточку. Є? Yeah. Толя, заради дітей, нас тут повинні прийняти за своїх. Ви вже тут? О! Ну що, об'єм робіт зрозуміли? Ну да, легко. Отам я хочу поставити акваріум. Легко, ми це зробимо. А я бачу, ви вже помирилися, так? Я пропоную на цій позитивній ноті підписати контракт. Клас! Супер! О, привіт! Потім. Отже, ви? Так ану руки вправо від мене! Пальці тобі! Я дико звиняюся просто. Рефлекс, нічого лічного. Від Алекса і Лесі ні дзвінка, ні повідомлень. Короче, братва, хістері. Стоїть штрих отак, прикинь. Короче, стартуй на мене. Я підхожу і отак от грудачину просто ляп отак у типу. Ну все, тип упав. Після того замісу прийшлося ствол купити. Та ти що? Реально? Жан... А пульки є? Тепер є. Шучочка, заври! Слухайте, а в мене теж є що-то заборонене. Так. Ай, не-не, опа-ля. Жан, сховай. Що? Так хто цього не бачив? О! Здрасте. Мама. Здрасте. Тетя Валя. А, привіт, Жанночка. Оце в інстаграмі побачила фотографію. Думаю, прийду, познайомлюсь з неудачним вибором Віри. А мені Галка у Вайбер вислала. Побачила вас в інстаграмі. А це... Що, її свідетель від Віри? Да, син мера. Та ладно, успокойтесь. Женечка, не скромничай. Єдинственна дочка черкаського магната курить гриль. А мені у Вайбер вислала, побачила вас в інстаграмі. Ти подивися, який свідок. Ну, який же ж красивий, достойний чоловік такий. Так, мамо, він дуже крутий. В нього навіть пістолет є. Він нам вже його показував. Пістолет? О, понятно. А пістолет – це дуже нужна вещь. А вдруг на нас нападуть? Ану, Женечка, дай мені. І ми такі, ану, стоять. А в нас пістолет. Боже, Віра, ти себе бачила?
привела уголовника в сім'ю. Ні, пістолет – це дуже нужна річ. Угу. Якщо Жанка захоче косячок покурити, в нас є чим від поліції відстрілюватись. Угу. В смислі косяк? Косяк? Що, Валюша? А, ні, ну, косяк – це дуже даже хорошо, це по-молодежному. Юлька, в тебе мама просто огонь, я тобі кажу. Що, тетя Валя, по косячку запацаємо, да? Що, тетя Валя? По косячку! Опа! Жанка, пошли! Та ви шо? Котик, I'll be back! Давай, малая, ти ж... Давай, давай, Ростаманка! Якщо що, я поможу відстрілюватися від поліції! Боже, воно стріляє. Я не буду з вами підписувати контракт. Не хочу мати нічого з шахраями. Ми не шахраї, просто сім'ї та так, то для прикриття. Просто це єдиний шанс вигадати, ну, розумієте, в нашому суспільстві. Просто соромно, соромно не довіряти своїм. Угу. І тільки один спосіб – перевірити. Та далеко. Поцілуватися. Мільйон. Причин це зробити. Добре, що нікого не вбила. Ага. Добре, що хазяїн ресторану наш знайомий. Десь іде твоя куртка. Яка куртка? Холодно. О, жарко. О, блін, холодно. Косиш куртка. Мам, це ефект тієї сигаретки, що тобі твоя Жанна дала. Жах. На весілля до дітей пригласить наркоманку. Ненавіжу наркоманів. Так, все, я з такими свідками весілля святкувати не буду. Я договорилася з отцом Жанни, він нам на свадьбу всі стали на краю курицями грилів, від одної я не відказалась. А ви щось в роті? А ні, це язик, все нормально. Мам, це телефон! Да, Микола Иванович? Ви вже оркестр філармонії проплатили? І вулицю перекриють, щоб ми весільним кортежем проїхали? Та це дуже гарні новини. Я вам дякую, пан мер. Да, хорошого дня. Синок, не можна без них весілля. Зашибісь. Тепер це не наше весілля, а їх. А може реально для них весілля зіграємо, а? Фейкове. Відсвяткуємо, і вони відстануть. А це ідея. Угу. І в ідеалі, якщо ми зробимо це прямо сьогодні. Да-да-да-да-да-да-да. Ну, спочатку курочку-гриль захряпаємо. Давайте. Давай додому. Поїхали. Як невдобно. Очкаріта, а як можна було так втикануть, що свадьба сьогодні, а? Ти знаєш, весілля – це такі клопоти. Усе з голови вилітає. І гостей немає, і у ЗАГСі ви не розписувались. Ну, да. Так ми з Ромою просто вважаємо, що штамп – це минуле. Угу. Да. Угу. А давайте вже відмітимо. Угу. Офіціант! А перший тост нехай скажуть мужчини. Ні. Вимагаю подвійний тост. Ну, це... Доня! Синок! Головне здоров'я. А про все інше не переживай. А ми, якщо що, поможемо. Да, ми заради вас на все готові. Ви навіть не уявляєте, наскільки.
Ні, ну здрасте, нормально. Вони нам вже за день заміну знайшли. Навіть нас не запросили, так? Ну де ж ви були раніше? В поліції. Ти придурок накатав на мене заяву. Я не придурок. Придурок. Я не придурок. Ромочко, ну як ти міг мене обміняти на цього петушару? Що? Що ти ляпнула, чепуха? Скажи чесно, ти повелася на її буфера, да? Але зараз не дуже зручно. Так, стривай, стривай! Нехай виговориться ця очка завриха, бо на неї явно тут ніхто уваги не звертає, а? Не смій з нею так говорити, ти, пельмень протухший! Що? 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 Що ти ляпнув на мою бабу, тіла, ти що? Очкозавр, ти куди кидаєш? Ти бачиш вообще, а? Вийшов за столу, будеш огрібати. Я? Ні, я. Що ти там базариш? Що це там скинув? Я не зрозумів, хто це? Толянь, може, ні. Спокійно. Хлопці, давайте ми спокійно розберемося. Давай. Розберемось. А ну стоять! Бандити! А в нас пістолет! Мама, ти не викинула пістолет? Перше і останнє кохання.